Любите комфортний та зручний одяг, але прості футболки вам вже набридли? Зустрічайте новинку від Розпакуй ТВ – туніка Анісія. Натуральний склад, вільний крій, незвичайний дизайн і дуже приємна ціна – усього від 399 гривень. Туніка Анісія чудово поєднується практично з будь-яким низом. Спідниці, джинси, легінси – підходить усе, а завдяки вільному крою усі недоліки будуть приховані. Спущений рукав створює ефект жіночності та гарантує ідеальну посадку, а незвичайний звичайний принт освіжить образ. Виконана туніка із приємної до тіла тканини на основі бавовни та віскози. Вам буде неймовірно комфортно та зручно. Тканина чудово зберігає свої властивості, навіть після багаторазового прання. А розмірний ряд від 46 до 54. Туніка Анісія – правильне рішення для вашого гардеробу. Стильна, універсальна, підходить абсолютно під усе і абсолютно усім. І така вигідна ціна – усього від 399 гривень. Телефонуйте!